Лебединий рай. Щороку на Хмельниччині зимуть сотні лебедів з усієї України. Раніше вони літали в теплі краї за тисячі кілометрів, однак тепер їм затишно і вдома. Чому, розкаже наша Сніжана Сидорук. Щороку, щоб пережити морози, до водосховища Хмельницької АЕС злітаються сотні лебедів. Від кількості білокрилих красенів дух захоплює. Гелгочуть, б'ють крилами, але нікуди не летять. Довгошиї білосніжні красені велично плавають у воді, а інколи виходять на берег на потіху дітям. Виходь, не сюди! Він сидить, дідечка! О, Катюшка! Зграя білих красенів вже стала справжньою туристичною принадою. На межі Хмельницької та Рівненської областей лебеді зимують уже не перший рік. Десятки людей щодня приїздять сюди родинами. Хтось, щоб помилуватися. Це ж красота, яка красота. Ну, багато, бачите, є рабеньких ще. Я лебедям нічого не приїсти. А подивитися приїхав? Так. Хтось зробити яскраві фото і селфі. Кожного року їжджу по пару разів можу їздити. Практично з такою кількістю лебеді, як нас, ніде так можна не побачити в Україні, саме тут, а, мабуть, саме більше. А дехто й погодувати пернатих. Приїжджаємо кожного року з дітьми. То зернато, то якось ми приїжджаємо. Але будь-і раді таким гостям, засмаколики іноді чубляться. Того року вони за нами так бігли. Ага, ми так гірінок чекали. До чого бігли? Так хотіли хлібчика? Лебеді тут зовсім не бояться людей. Щойно когось побачать, одразу підпливають до берега. Птахи готові навіть їсти з рук. Та перегодовувати лебедів не варто, кажуть орнітологи. Давати хліб взагалі не рекомендують, бо він може викликати розлади шлунку в пернатих. Найкраща їжа – та, що водиться у воді. Для лебедів, які там тримаються, абсолютно нема потреби в підгодівлі, адже вони собі знаходять їжу самі. Водоймі цілком достатньо корму для лебедів цих. За допомогою довгої шиї вони з водоймі дістають рослинні рештки. Це водосховище – справжній пташиний курорт. Умови тут комфортні, їжі досхочу, ще й вода тепла. Навіть у люті морози вона парує. Вода не дуже тепла, ну, але градусів 5 вона має. Секрет у тому, що ця вода охолоджує атомний реактор, тому навіть при мінус 20 не замерзає. За рахунок працюючого енергоблока вода в водоймі підігрівається. І за рахунок підігріву води більш інтенсивно йдуть вегетативні процеси, і в водоймі достатньо їжі для птахів. Тож замість летіти у вирій уже кілька років поспіль, лебеді зимують на водосховищі Хмельницької електростанції. Мігрують сюди не лише з України, а й з Європи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область.